Ми на протязі багатьох років підтримуємо малозахищених верств населення, пенсіонерів, діти пенсіонерів, дітей-сирот, надаємо необхідну допомогу. З вторгненням Російської Федерації на Україну ми продовжуємо цю допомогу. І сьогодні ми об'явили акцію, безстрокову акцію по збору необхідної допомоги у вигляді медикаментів, продуктів харчування, предметів першої необхідності, предметів особистої користування. Тому що сьогодні до нас дуже багато дзвінків, і ми не в змозі самі забезпечити ці потреби. Крім цього, ми сьогодні надаємо допомогу воїнам, які стоять на блокпостах у вигляді гарячих обідів, гарячих напитків. Є потреби у вигляді збору для них же перчатків, теплої одежі і всього, що потребує сьогодні наші захисники. У нас наш благодійний фонд має приміщення, яке розміщене за адресою вулиця Мечникова, 92. Дякуємо міській владі, що все-таки сьогодні ми маємо це приміщення, де ми можемо і приготувати їжу, і є у нас склади, де ми можемо складувати ті ж продукти харчування, одежу нам привозять. І ми сьогодні не в змозі самі забезпечити ці потреби. Ми звертаємося до центрів гуманітарної допомоги, до влади обласного підпорядкування, міського підпорядкування, тому що за нами люди, які сьогодні залишилися на соціально незахищені верстви населення, залишилися наодинці з цією бідою, яку ми сьогодні переживаємо. Тому ми розуміємо, що ми можемо тільки в партнерстві з владою вирішити ці проблеми. Крім того, хочу сказати, що ми відкриті до співпраці і будемо вдячні будь-якій допомозі, яку нам сьогодні надасть. Чи то влада, чи то громадські організації, чи то благодійні організації. Я знаю, що є центри, гуманітарні центри відкриті обласного підпорядкування, міського підпорядкування. Вчора ми об'їздили по тим адресам, де більш-менш була інформація в соціальних сетях, що можна таку допомогу отримати. Були б всі нагоді, зв'язалися ми з центром обласного підпорядкування, але ж, на жаль, на сьогодні нам нічого не вдалося. Тому ми дуже просимо і звертаємося до всіх небайдужих підтримати нас, підтримати тих людей, які сьогодні потребують цієї допомоги. Тому що у нас на обліку більше 600 людей, соціально незахищених пенсіонерів, інвалідів, із них 80 лежачих хворих, яким крайні необхідна наша допомога. Ми знаходимося за адресою вулиця Мечникова, 92, телефон 068-882-5672. І ще один телефон 063-553-13-23. Вайбер, телеграм на номеру телефон 068-882-5672. Ми сила, разом ми можемо перемогти будь-які труднощі. Слава Україні!